7,5 тисяч криворізьких першокласників прийшли до нової української школи. Та не всі потрапили до оновлених кабінетів. Багато чого з обіцяного вчасно не надійшло. Процес триває, кажуть освітяни, в усіх районах по-різному. В Довгинцівському вже зовсім скоро всі перші класи будуть з новими партами. По состоянию на сегодняшний день мы завезли уже мебель на 3 школы. Планируется на завтра, на субботу, еще завести мебель на 8 школ и ориентировочно через неделю на еще 5 школ. С обеспечением компьютерной техники и мультимедийного оборудования немножко сложнее, так как на сегодняшний день не утвержден еще полностью перечень. После того, как нам уточнят этот перечень, оборудование будет закуплено. На жаль, виробники не встигають з виготовленням такої кількості по всій державі, це є проблема, такої кількості меблів, дидактичного обладнання. Але все ж таки ми договори заключаємо, кошти будуть використані за цільовим призначенням, нехай батьки не турбуються, що якісь кошти будуть витрачені не в тих напрямках. В Міносвіти пояснюють, український ринок меблів та навчальних товарів для системи освіти був не готовий до таких інвестицій. Закупівлі в настільки великих обсягах не проводились багато років. У ситуації, коли договори і тендери пройшли бездоганно, обладнання доведеться ще почекати. Те ж саме і з потужностями поліграфічних підприємств України. Міносвіти запланувало до друку наклад майже втричі більше підручників та посібників, ніж торік. Підприємства просто не встигають. Але це не єдина причина того, чому переважно десятикласники з першокласниками прийшли до школи взагалі без підручників. Серед непередбачуваних – видавництва блокують закупівлі через судові позови, змушуючи міністерство надавати грифи і допускати до друку неякісні підручники з помилками та плагіатом. Серед таких – хімія та біологія для 10 класу. Суди дають їм позитивні рішення, що унеможливлює друк жодного іншого підручника з цих предметів. Міністр освіти і науки Лілія Гриневич визнала процедуру експертизи підручників недосконалою. Відповідальний за неї Інститут модернізації змісту освіти буде реорганізований. Як вихід з такої ситуації, Міносвіти вперше на своєму сайті розмістило усі електронні версії підручників, які друкуються. А для першокласників рекомендовано провести у школі адаптивний вересень. Учні мають знайомитися зі школою, з класом, один з одним, вивчати дорогу від школи додому. Тому рекомендую в перший місяць не використовувати підручники для навчання в першому класі. Очікуємо початок поставки підручників лише в жовтні. Ми не отримали підручники з навчання грамоти, у нас немає буквариків. Але на екран виводимо той матеріал, який потрібно, і зараз ми працюємо саме так. Попри все, криворізькі педагоги налаштовані позитивно, бо розуміють, як швидко змінюється світ, а з ним світогляд і потреби нових поколінь. Навчати дітей за методиками минулого століття вважають неприпустимим. І назад від нового дизайну освітнього простору ніхто вже не поверне, а тим часом призвичаються до нових умов. У нас ще ніколи не було одномісних парт для дітей. Дійсно зручно, можемо поставити їх і групками, як я сьогодні поставила. Вчора вони стояли по одному, бо вони дуже захотіли сидіти саме так. В перший день ми ставили їх на півколо, вони ближче сиділи один до одного і від того відчували себе спокійніше. Вчителі з високою мотивацією ретельно готувались до зустрічі з першачками, самі навчались новому. Нас дуже добре підготували вчителі для того, щоб у нас не було ніяких страхів. Ми дуже цим захоплені. Нам навіть цікаво, а буде і діткам, звичайно, цікаво. Ми створили всі умови, щоб першачкам було дуже цікаво, щоб їх оточувала любов наша, щоб було комфортне середовище. Тобто ми працюємо над створенням нового освітнього простору, самотужки. Та чи всі вчителі готові до змін, хвилюються батьки першокласників. Як зрозуміти, що дитина дійсно перебуває у комфортному освітньому середовищі? Хто контролюватиме вчителів щодо професійного підходу до нових методик? Методисти відповідають, насамперед, самі батьки під час спілкування з дитиною. Сьогоднішні діти відрізняються від дітей, які приходили до школи ще 5 років тому. Потрібно вчителям змінюватися. Звісно, потрібно змінюватися і батькам. І тільки оцей трикутник дасть можливість прийти до правильного рішення і отримати гарний результат. До того ж, хід реформи монітортиме служба якості освіти. Її підрозділи вже створені в регіонах і готові допомагати педагогам.
Звісно, що скептики існують, вони існують не тільки серед педагогів, а й серед громадськості, серед ваших колег, журналістів. Але я впевнена в тому, що з кожним нашим кроком таких людей буде все менше і менше. Тетяна Васильєва, Валерія Косигіна, Володимир Нестор. Постфактум.